Цього дня, 28 квітня 2004 року, виконуючи військовий обов'язок у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй, загинули мужні воїни українського народу. Солдат Золочевський Ярослав Ярославович. Солдат Міхалєв Костянтин Вікторович. Цього дня загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Куриленко Дмитро Олександрович. Цього дня у 2017 році матрос Бердник Олександр Олегович. Солдат Шапошник Ігор Андрійович. Цього дня у 2020 році солдат Лісін Олексій Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!